25 березня відбулися установчі збори і сформування нового складу громадської ради Прикалуській райдержадміністрації, куди увійшли 22 представників інститутів громадського суспільства. На засіданні громадської ради обговорено та ухвалено положення про громадську раду та регламент громадської ради, а також обрано керівний склад громадської ради Прикалуській райдержадміністрації. Головою громадської ради одноголосно обрано голову Калузького територіального об'єднання ветеранів Афганістану Володимира Сорохтея. Варто також зазначити. Володимира Сорохтея вже вдруге обрано головою громадської ради. Більшістю голосів також обрано заступників голови громадської ради: Максима Горланова, представника громадської організації Правий сектор Прикарпаття, Романа Старчевського, представника районної організації Всеукраїнське об'єднання ветеранів. Володимира Павліва – голову громадської організації Автомайдан Калущини. Свою одностайність присутні висловили при обрані секретаря громадської ради. Ним став головний спеціаліст інформаційно-аналітичного відділу. Парату райдержадміністрації Василь Баращак.